Окупанти втретє завдали авіаудару по мосту через Дністровський лиман. Про це повідомив спікер Одеської військово-цивільної адміністрації Сергій Братчук. Постраждалих чи загиблих немає. Крім того, оперативне командування «Південь» зазначило, ворог продовжує намагатися виявити важливі інфраструктурні об'єкти. Так, над морем зафіксовано роботу безпілотника, який був знищений силами ППО, не діставшись міста. Нагадаю, тиждень тому ворог двічі обстрілював міст через Дністровський лиман. Як зазначили в Одеській військовій адміністрації, через його руйнування порушилася логістика гуманітарних вантажів, які країни-партнери спрямовували до Одеси. До того ж, міст забезпечував автомобільне та залізничне сполучення з трьома районами Одеського регіону – Болградським, Ізмаїльським та Білгород-Дністровським. Противник знову здійснив удар по мосту через Дністровський лиман. Дякувати Богу, ніхто не постраждав. Але є і радісна новина. На світанку біля острова Зміїний було знищено два російських катери типу «Раптор» за допомогою наших «Байрактарів». Також сьогодні в Одеському районі нашим підрозділом протиповітряної оборони був збитий ударний безпілотний літальний апарат –